Чому, на вашу думку, не ратифіковано Римський статут і чи можливі якісь дії по підготовці до Гаазького трибуналу ще до перемоги? Чи це може бути лише тоді, коли відбудеться перемога військова або інша? Ви знаєте, це доволі така дискутабельна тема, вона довго на порядку денному, і в різні періоди по-різному до неї наше керівництво ставилося. Дехто вважає, що це може завадити українцям, які можуть стати об'єктом подання інших країн чи інших суб'єктів, і їх можуть, попри нашу волю, передавати під юрисдикцію Міжнародного суду в Гаазі. Але сьогодні ми маємо ситуацію, коли ми є жертвами агресії, відвертої, прямої і очевидної агресії, і ми повинні зробити все, щоб організатори цієї агресії були покарані. Отже, на мою думку особисту, нам зараз конче необхідно максимально швидко ратифікувати цей статут і у такий спосіб відкрити шлях для того, щоб подавати свої позови і організовувати відповідну роботу для притягнення російського вищого керівництва до відповідальності за організацію злочинів проти людяності. Там є кілька визначень, вони доволі складні. Для того, щоб все це запрацювало, треба провести колосальну підготовчу роботу. Була така ініціатива, зокрема, і від кількох видатних, я можу так сказати, українських юристів-міжнародників, для того, щоб створити в Україні спеціальний орган у вигляді уповноваженого уряду з питань розгляду злочинів, вчинених Російською Федерацією на українській території, починаючи з анексії Криму і кінчаючи тим, що сьогодні відбувається на Донбасі. На превеликий жаль, ця ініціатива не була підтримана, щонайменше поки що в уряді, і функцію збору цієї інформації, підготовки матеріалів поклали на Міністерство юстиції. У нього купа інших обов'язків. І таким чином, ми чуємо, що там міністр Петренко сказав, що ось ми там в черговий раз там подали там другий позов, там чи третій позов готується і так далі. Розумієте, коли у тебе 25 функцій, то ти так чи інакше до якоїсь окремої будеш ставитися, як до 25-ї. А якщо у людини є завдання всю свою увагу фокусувати на одному питанні і на одній темі, то це буде просто-напросто значно швидше. Не знаю, чому так відбувається, чи це просто від нашої нашого традиційного нехлюйства на всіх рівнях державного управління, чи від якихось інших речей, не хотілося б про інше думати. Але ситуація саме така, що поки що ми дуже повільно і дуже невпевнено формулюємо ті речі, які варто було б зробити максимально швидко, для того, щоб знову-таки поставити Росію в позицію країни, яка обороняється. Подивіться, ми постійно живемо в ситуації, коли Росія, якщо так висловлюватися шаховою термінологією, грає білими. У неї постійна стратегічна перевага. Вона робить хід, а на цей хід уже всі починають якимсь чином реагувати. Так от питання в іншому. Питання в тому, щоб ми робили ходи, на які Росія буде реагувати. Відповідати. І якщо ми будемо мати цю ініціативу, якщо ми будемо її відповідним чином готувати, прогнозувати, аналізувати, і знову я повертаюся до нашого центру, який має намір в тому числі робити і такі речі, от тоді ми матимемо можливість наступати, а не оборонятися.